7:30 на годиннику. Починаємо ранок разом з телевізійними новинами Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Впродовж трьох випусків, трьох п'ятихвилинних випусків розкажу вам про події, якими живе місто та область. Аеродром Миколаївського аеропорту отримав сертифікат, що дозволяє литовищу приймати лише вантажні літаки. Документ аеропорту надала Державна авіаційна служба України. Даний сертифікат підтверджує, що Миколаївський аеропорт відповідає вимогам законодавства України і може приймати окремі повітряні судна. Про це в ході брифінгу повідомив керівник аеропорту Миколаїв Федір Барна. За його словами, для того, щоб мати пасажирське сполучення, аеропорту необхідно заключити угоди з компаніями, які надають пасажирські послуги. Федір Барна запевнив, що найближчим часом відбудуться дві зустрічі з представниками таких компаній. У рамках реалізації обласної комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко вручив сертифікати на житло військовослужбовцям, які брали участь у антитерористичній операції та потребували поліпшення житлових умов. Вручення відбулось в ході урочистостей з нагоди відкриття в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї виставки «Миколаївці на захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України», присвяченої неоголошеній війні, яка триває на сході України. Програма «Турбота» та дала можливість позаминулому році виплатити 7,5 мільйонів гривень, які закрили чергу на житло для 15 сімей учасників антитерористичної операції на сході України інвалідам третьої групи. Тож на сьогодні черга повністю закрита. У 2018-му в обласному бюджеті на купівлю квартир миколаївським військовослужбовцям передбачено 10 мільйонів гривень на умовах співфінансування з місцевими бюджетами міст, районів, ОТГ. Крім того, в області діє державна програма, відповідно до якої учасники АТО, інваліди першої, другої груп та сім'ї загиблих у АТО військових мають право отримати компенсацію за купівлю житла. І до інших подій. Миколаїв став єдиним містом в Україні, котре долучило всі школи до екопроекту правильного сортирування сміття. Чи складно це та які результати показали, дізнавались наші журналісти. З 2016 року стартував екопроект. За цей час діти 70 миколаївських шкіл навчались сортувати сміття. Набути досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів. По всій Україні шкіл було задіяно 120, із них 70 шкіл Миколаєва. Тобто ми є єдиним містом, де практично всі школи міста залучені до даного проєкту. В багатьох навчальних закладах існують екопатрулі. Дівчата та хлопці контролюють, аби їх однолітки правильно викидали сміття. В екопатрулі я рік, тому що я тільки щойно прийшла до цієї школи. Чому саме в екопатруль? Мені дуже до вподоби це. Я хочу, щоб наша школа, наше місто і країна були чистими. Я захотів до цього приєднатися, тому що я вважаю, що сортування сміття є дуже важливою для нас зараз проблемою. Це може допомогти стабілізувати екологічний стан навіть нашого міста і країни, і планети. Я дуже люблю природу, я про неї дуже часто піклуюся, і тому що я завжди буваю на природі у вихідні. Мої батьки до цього відносяться дуже добре, тому що завдяки цьому вони теж стали сортувати сміття зі мною. Для багатьох учнів сортувати сміття виявилось важко. Ірина Василкіна розповідає, коли тільки пояснювали, як правильно викидати сміття, складно було все запам'ятати одразу. Насправді проєкт існує вже більше ніж 2 роки, проте лише з цього року діти почали досить серйозно підходити до цього. На мою думку, було досить важко підготуватися, підготувати дітей. Саме найскладніше було звикнути до цього, що потрібно розсортовувати сміття, не просто прийти повз і просто кинути сміття. Треба ще подумати на секундочку, задуматися, куди саме це потрібно викинути. Звичайно, це не дуже легко одразу пристосуватися, проте можливо.
Лише за квітень 2018 року школи правильно розсортували 11 тонн сміття. Директори зазначають, це не тільки допомагає природі, а ще й виховує дітей. Розумієте, вчимося ми всі, тому що ми навіть дорослі, ми не знали, як правильно це робити. І разом із нашими дітьми ми перевиховуємо наших батьків. Наразі Миколаїв консультує харківські навчальні заклади щодо екопроекту. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 25 травня, о 15-й у Первомайському краєзнавчому музеї відкриється виставка «Учителю, хто ми?». Виставка присвячена пам'яті Андрія Антонюка. 2018 рік на Миколаївщині оголошений роком народного художника України Андрія Антонюка, лауреата Шевченківської премії. Він помер 16 квітня 2013-го. У жовтні цього року йому мало б виповнити 75 років. А ми на цьому завершуємо. Наступний випуск вже о 8-й, тоді зустрінемось.